Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». Наша гостя сьогодні Лаліта Каймаразова, голова правління громадської спілки Рада національних товариств Миколаївської області. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, пані Лаліта, ну, власне, зразу скажемо нашим глядачам, що ви у нас сьогодні не випадкова гостя, а саме тому, що 29 вересня, тобто ближчої суботи, на Миколаївців та гостей міста чекає справжнє свято – фестиваль національних культур «Дружба». Його організатор – це Рада національних товариств Миколаївської області. Власне, про це і поговоримо, і не тільки про це, поговоримо сьогодні. Почнемо спочатку. 29 вересня. Що буде відбуватися і де? Куди ми, власне, можемо запросити миколаївців? Ми запрошуємо всіх миколаївців на Соборну площу. А цього року ми робимо фестиваль трошечки в новому форматі, оскільки ми виграли громадський бюджет міста Миколаєва з проєктом «Містечко дружби». А тому на Соборній площі ми вирішили зробити таке імпровізоване «Містечко дружби» з національними подвір'ями, з цікавими фотозонами, з представленням національних культур, з ярмарком національної кухні, з концертними номерами і виступами, з майстер-класами з національних танців. Ну, можливо, ще там будуть інші майстер-класи. Скільки цікавинки не хочу всі розкривати. Скільки національностей буде представлено в цей день на Соборній площі? Я думаю, що близько 20 національностей будуть в нас на Соборній площі представляти свої культури, репрезентувати свої досягнення, свої пісні, танці, музику. Що хочемо зробити цікаву і для дітей програму. В нас заплановані майстер-класи з національних ремесел. Ми запросили до участі Національну спілку майстрів мистецтва України, наш Миколаївський обласний осередок, і творче об'єднання «Прибужжя», з якими ми давно дуже співпрацюємо. Запросили до співпраці, власне, не тільки національні культурні товариства, які входять до нашої спілки, а ще й інші культурні освітні установи і школи, і вищі навчальні заклади, і Миколаївський обласний краєзнавчий музей, і бібліотеки. Буде таке цікаве досить таке містечко, і всі вони, скажімо так, будуть представляти себе, а також ось такий напрямок, як багатонаціональна Миколаївщина. Вони готують певні квести, ігри для дітей. І ось початок? Такого, початок о 12-й годині, і містечко буде працювати десь до 5-ї, до 6-ї. Прогноз погоди подивилися? Подивилися прогноз погоди, бо дуже хвилювалися, оскільки це все ж таки під відкритим небом свято. Але обіцяють, на зиму дощ року, в будь-якому разі, да, дощ не буде. На зиму цього року дощ не буде, морози та бурани, тому хотілося б, хоча б осінь була пом'якше. Ну, ви ж пам'ятаєте День міста? Дуже холодний був, але на наступну в п'ятницю був дощ, а наступного дня все ж таки виглянуло сонечко, і Святий Миколай нам дав добру погоду. Сподіваюся, що все буде добре. Фестиваль має статус всеукраїнського, тому абсолютно логічне запитання. Приїдуть тільки миколаївські колективи і представники. І ми чекаємо ще гостей з Києва, з Херсонської області, з Дніпра, з Одеси. Можливо, когось ще забула. Ну, і ще з інших міст України. Безпосередньо, які національні товариства будуть представлені? Із гостями також, з учасниками з інших. Ну, власне, тут. От що ми побачимо? Що ми побачимо? Ну, ми побачимо представлення дуже багатьох, власне, культур, які тут у нас мешкають. Вірменська, грузинська, німецька, чеська, польська. Я навіть просто зараз можу когось і забути, білоруська. Понад 20 етнічних громад будуть брати участь у цьому фестивалі. Приїдуть до нас, до речі, кримські татари з Херсонської області, з села Генічеська гірка, і будуть представляти кримсько-татарську культуру, танці і пісні. Фестиваль вже досить багато років. Це який фестиваль? Так, це 23-й фестиваль. Фантастика. З чого все починалося? Починалося все з дуже невеличкого такого дійства. Це була просто концертна програма. 94-го року вона відбулася у будинку флоту ще тоді. Ми зібрали ті представників етнічних громад, які на той час входили до нашої громадської ще тоді організації. Це був просто концерт. Просто ті номери, які ми мали на той час, це такі самодіяльні були номери, пісні і танці, була ще й представлення кухонь. Але воно було тако, на такому досить такому душевному рівні, душотеплому рівні. Просто зібралися представники етнічних громад і вирішили поділитися з городянами своєю культурою, своїми піснями, музикою, танцями і кухнею.
Було цікаво. Це таке перший фестиваль. Ми робили такі ще емблеми. А потім щороку, десь мені здається, що з 2000 року ми почали вже запрошувати колективи з інших регіонів України. Ми знайшли підтримку Міністерства культури України і нам стали виділяти кошти ось саме для того, аби ми стали запрошувати колективи з інших куточків України. І за ці роки, тобто до 2010 року, я пам'ятаю один фестиваль, не скажу точно його рік, але було 200 учасників із різних, із Західної України, із Півдня, із Сходу, із Києва. Досить багато ми співпрацювали з Автономною Республікою Крим, з кримськими татарами. До нас постійно приїжджав Бахчисарайський народний ансамбль танцю «Ільхам». Ну, на жаль, зараз зв'язки обірвалися, але все ж таки в будь-якому разі будуть кримські татари в нас присутні і співпраця продовжується. Це завдяки підтримку міністерства, я правильно так, розумію? Так, чи є так. І інша підтримка? Я почув, це... цього року виграли якусь частку громадського бюджету. Наш фестиваль він закладений в обласну цільову національну культурну програму «Збереження і розвиток етнічної, культурної, мовної самобутності національних меншин Миколаївської області». Вона два рази продовжувалася, і цього разу вона також виноситься на розгляд сесії обласної ради, готується. Тобто цей фестиваль і фінансування цього фестивалю закладено в цю програму. І крім того, звісно, ну, на жаль, після реорганізації, після ліквідації Державного комітету України у справах національностей і релігії, і реорганізації самого Міністерства культури, ми не маємо змоги отримувати державні кошти. Але область нам допомагає. Допомагає ось через цю програму. Співпрацюємо ми з управлінням культури, національностей і релігії Миколаївської обласної державної адміністрації. Вони є розпорядниками наших коштів. Наша громадська спілка також отримує допомогу завдяки цій програмі. І спонсори, меценати нам також допомагають. Якщо ми говоримо про громадську спілку, власне, Рада національних товариств, кого об'єднує сьогодні? Сьогодні до нашої спілки входить 21 національне культурне товариство. Тобто це зареєстровані... І вони фактично представлені тут, на Миколаївщині? Так, так. Ну, мешкають у нас понад 130 національностей, а ми об'єднуємося саме зареєстровані, які діють, мають юридичний статус і які мають свою програму діяльності, об'єднують своїх членів, і їх можна взагалі і почути, побачити. Вони проводять свої власні заходи. Які завдання ставить перед собою спілка? Місія нашої організації – це збереження міжнаціонального миру і злагоди в суспільстві, в нашій області, в нашому місті. Завдання – це перш за все збереження і розвиток рідної мови, культури етнічних громад, це захист їхніх прав, це ось такі культурно-просвітницькі заходи. Тобто ми реалізовуємо свою місію через проведення ось таких культурно-просвітницьких заходів. Ну, в принципі, Миколаївщина така достатньо спокійна з точки зору міжнаціональних відносин. Так, так. Я вважаю, що і це завдяки також і нашій діяльності, бо наша громадська спілка вже діє понад 20 років. З 92-го року вона утворилася. Сім національних громад її заснували, а потім ми були ініціаторами створення нових етнічних громад. І зараз до нашої спілки 21, а зареєстрованих взагалі дуже багато. Ще там і культурологічні товариства, просто які займаються вивченням культури того чи іншого народу. Ну, в будь-якому разі ми тримаємо марку, як то кажуть, і в нашому такому невеличкій родині Ради національностей знаходимо спільну мову. І дружимо, підтримуємо один одного. У нас є така традиція, ми відвідуємо заходи і свята один одного. Ну, намагаємося тримати ось мир і дружбу. Хто саме всередині родині? Яка етнічна громада саме активна? Ну, сказати, вони всі активні, бо всі в різній мірі, в будь-якому разі, дуже зараз відчувається процес асиміляції, дуже багато представників етнічних громад виїжджають до історичних батьківщин, але ці люди, які залишаються і кажуть, що ні, ми не хочемо, ми тут вже осіли, хочемо тут жити, вони підтримують свою культуру, вивчають мову, святкують свята. А які є можливості для вивчення мови, скажімо, національних товариств? У нас діють недільні школи при багатьох національно-культурних товариствах, де вивчається не тільки мова, а вивчаються ще основи культури, ще національні танці. Це є, ну, можу назвати Тернівку, скажімо так, дві недільні школи. Там вірменська недільна школа діє, єврейська, польська, чеська в селі Богемка. Мисхетинські турки також вивчають свою мову. Ну, багатьох в етнічних діаспорах цьому приділяється увага. Російська вивчається?
про російську не кажу. З того моменту, як наш новий закон вийшов про мови. Наш були ж, я не знаю, як зараз, можливо, зараз не залишиться з цих державних російськомовних шкіл, буде реорганізація, але були і школи, в яких вчалися російська мова. Я не знаю, я думаю, що, в принципі, це буде не такий швидкий процес, як можливо, так, комусь так, би хотілося. Дорожню карту нам присилали, так, ми бачили, що це буде поступово, в російськомовних школах вже будуть вводити україномовні класи, я вже розмовляла з керівниками 53-ї школи, так, вони сказали, що в них з цього року буде україномовний клас. Фестиваль «Дружба», ми розуміємо, що це самий масштабний, але далеко не єдиний захід, який ви проводите на протязі року. Що ще? Так, так, програма в нас багата, в нас щомісяця відбуваються певні заходи. Ще можу назвати День рідної мови, це також свято, яке ми започаткували 2004 року, і складається цей захід з конкурсу творів про мови. Мова кожного народу неповторна і своя, яку ми проводимо не тільки серед етнічних громад, а серед школярів міста і області. І, до речі, дуже багато учасників конкурсу, вони присилають твори на цей конкурс саме про українську мову. Ми за результатами цього конкурсу, я не принесла сьогодні цей альманах, але ми випустили вже 6 альманахів. Називається альманах «Мова рідне, слово рідне», і туди входять, власне, переможці, твори переможців цього конкурсу і твори про різні мови, етнічні, про різні мови етнічних громад – українську, російську, болгарську, польську. І крім того, ще і ілюстрації також наших художників, наших юних талантів з етнічних громад і декоративного житкового мистецтва. Тобто він такий яскравий, аби продемонструвати такусь багатонаціональну палітру Миколаївщини. Крім Дня рідної мови, це конкурс творів, а потім вже третій чи четвертий рік поспіль ми робимо концерт-презентацію національних мов у Миколаївському міському палаці творчості учнів для школярів міста. І співпрацюємо дуже добре в цьому напрямку з управлінням освіти Миколаївської міської ради, бо приходять до концерт школярі і дивляться його, і мають змогу просто побачити особливості кожної національної мови. І, звісно, що бо мова – це основа народу, і ми приділяємо розвитку рідної мови дуже багато уваги. Крім того, дуже цікавий проєкт проводимо, ми також його започаткували кілька років тому, це «Жива бібліотека». Це, власне, європейський проєкт, і суть його полягає в тому, що, скажімо так, ти можеш завітати до бібліотеки, але в якості книжки ти можеш читати живу людину. І в якості живої людини ми запрошуємо представників етнічних громад, аби присутні школярі, які завітали, скажімо так, до бібліотеки, ми проводили цей захід і в центральній міській бібліотеці, і в бібліотеках вищих навчальних закладів, щоб вони просто прийшли, але за столиком тут їм буде розказувати свою історію, історію свого життя, представник певної етнічної громади. Це можливість просто сконтактувати людей і дати їм поспілкуватися їм, чи студенту, чи молоді, з представником різної культури, різної національності, різного віросповідання. Ось таке безпосереднє живе спілкування відбувається. Живемо в епоху гаджетів. Це працює, про що ви говорите? Працює. В нас, коли ми проводили цей захід в університеті, Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського, просто і в бібліотеці Кропивницького не хотіли студенти і молодь, не хотіли просто йти, просто ще ось таке, бо це цікаво. І анкетування ми проводимо після цього заходу, і пишуть про те, що це дуже цікаво, це цікавіше, ніж читати книжку. Просто ось такий столик надається, скажімо так, для певної національної громади. Сидить представник там вірменин, грузин. Все одно людина, яка приходить в якості книжки, ну це має бути цікава якась особистість. Так, так. Вони ставлять питання, які, можливо, на велику аудиторію вони б і посоромилися поставити. А тут питають, цікавляться і не хочуть іти, і ще ми хотімо ще спілкуватися. І, власне, мета цього проєкту – це розбити чи розруйнувати певні стереотипи про певну національність, про певну релігію, про певну культуру. І після того, як ми аналізували анкети, дійсно пишуть про те, що я зміг там розбити свої стереотипи щодо там певної національності чи певної культури. І це допомагає,
Я вважаю, один з таких важливих проєктів для нашої громадської спілки, бо допомагає реалізовувати нашу місію і, власне, ми досягаємо мети завдяки цьому проєкту. Крім того, в нас ще за 20 з лишнім років роботи нашої громадської спілки – це конференції молодіжні, які ми проводили в різних вищих навчальних закладах. Це видання книжок. Ми пишаємося дуже виданням нашим. Миколаївщина багатонаціональна з історії етнічних громад Миколаївщини. Там більше 700 сторінок. І це розповідь як з історії, власне, багатонаціональної Миколаївщини. Як тут з'явилися представники етнічних громад? Яка історія походження? І про сучасне життя національно-культурних товариств. Крім того, в нас ще дуже цікавий проєкт є до Дня слов'янської писемності і культури. Це обласний фестиваль слов'янських народів. Зустрічі ми започаткували кілька років тому. Також досить такий цікавий проєкт для школярів міста. Це уроки, пізнавальні уроки з мов етнічних громад. Тобто викладач мови, ми приходимо до школи, викладач мови представляє свою мову, ми знайомимося з алфавітом цієї мови, вивчаємо розмовні фрази цією мовою. І таке також безпосереднє спілкування молоді і представника етнічної громади відбувається. Тобто я можу говорити дуже багато, за цей час накопичилося такий великий, значний досвід роботи в нашій громадській спілці. Дуже багато цікавих і корисних проєктів. Добре, що ми ще побачимо до кінця року? Власне, дружба. Власне, ось що ми побачимо. Про цей проєкт, який ми започаткували минулого року спільно з Центральною бібліотекою, міською бібліотекою імені Кропивницького. Це такий цикл, що називається він «Література народів Миколаївщини», аби познайомити містян з літературою етнічних громад, з певними постатями, які визначні для кожної літератури. Започаткували в листопаді минулого року, перший вечір літературний був присвячений Ісааку Бабелю. Потім зробили знайомство Шотару з Тавелі. Хто доповідачі? Хто доповідає? Це літературно-музикальні композиції. Там беруть участь як співробітники бібліотеки. Нам дуже допомагає Дмитро Семчишин, співробітник Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Він, власне, готує сценарій і розповідь про певні постаті літератури визначних письменників чи поетів. Наші громади підключаються до цього. Вони готують, так би мовити, творчу частину. Це можуть бути вірші своєю мовою, чи пісні мовою, чи якась розповідь. Але це така, конкретно, щоб ми не тільки, там, скажімо так, послухали про письменника, а ще й почули мову і вірші, і це власне, важливо. Він творив. Так. І ось в жовтні ми будемо робити, знову ж таки, продовжуючи цей цикл, будемо робити вечір, присвячений польському поету. Ось зараз просто не скажу, не згадаю його, але видатний польський поет, здається, Ружевич. І, крім того, запланували на День толерантності провести фестиваль, ось такий міні-фестиваль «Дружба» у загальноосвітній школі номер 4. Кожен клас буде вибирати собі певну етнічну громаду і готувати спільно з громадою пісні і танці. До речі, таке ми робили. Робили ми в Миколаївському муніципальному колегії імені Чайки. У нас там діє вже з 2009 року центр етнічних громад. І такі дні культур ми робили. Дуже цікаво. Діти вивчали в нас грузинські танці, пробували читати вірші вірменською мовою. Таке пізнавальні такі ось заходи. А де можна власне бачити перелік ваших заходів? Анонси, У нас є сайт festivaldruzba.com.ua, є сторінка на Фейсбуці, там всі на що останні новини, анонси, історія нашої організації, історія фестивалю, все, власне, чим живе наша громадська спілка. Добре, підводячи підсумок розмові. Маємо ще таку можливість ще раз запросити миколаївців до заходів, які будуть відбуватися 29-го. Я б хотіла ще сказати про підтримку нашого фестивалю, про ці партнерські організації, з якими ми співпрацюємо. Це Всеукраїнська громадська організація Ради національних спільнот України. Я хотіла б подарувати вам газети цієї громадської спілки. Ось вони тут. Да, вони тут є. І також співпрацюємо ми з Міжнародною громадською організацією «Інтернаціональний Союз». Власне, наша громадська спілка входить в ці організації. Вони щороку надають нам підтримку фестивалю. І можна я покажу цю газету? Давайте. Так, ось газета Ради національних спільнот України називається «Національний діалог». Я запрошую
Вона є в усіх бібліотеках міста і області. Ви можете її передплатити. Тут останні новини – життя національних громад всієї України. І також про нашу Миколаївщину також тут є, бо вони намагаються друкувати нас в кожному номері. І громадська організація «Інтернаціональний Союз». Так, це те, що ми даруємо учасникам фестивалю нашого. Це такі статуетки. Ну, цього року вони будуть інші, іншого дизайну. Але це також як пам'ятний сувенір всім учасникам фестивалю «Дружба». Добре. Ну і, власне, ще раз тоді про фестиваль, підводячи підсумок розмови. 29 вересня. Крім того, що в нас буде велике містечко «Дружба» на Соборній площі, ми ще хотіли б запросити миколаївців на гала-концерт. Вхід нас вільний, о 18-й годині початок, цікавий, колоритний, яскравий. Там буде не тільки те, що ви зможете побачити в містечку Дружби, там ще буде цікавіше. Будь ласка, приходьте. Лаліта Каймаразова. Обласний палац культури. Лаліта Каймаразова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області, була сьогодні нашою гостею та відповідала на наші питання. Дякую, найкращих успіхів вам. Дякую. До побачення.